Добрий день, шановні глядачі, радий вас вітати, як завжди, у цій парі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і я знаю, що все одно зараз всі розмови в основному ведуться ну дві теми, які найбільш такі, знаєте, живі в Україні. Звичайно, це фронт, що підбувається у нас на фронті, перспективи військових дій. Адже по великому рахунку можна вже говорити, що російський наступ почав, почався по великому рахунку. Він тільки набирає, скажімо так, обертів, але тим не менше. То Про це, я думаю, ми теж поговоримо, але в першу чергу друга тема, це звичайно те, що у нас відбувається як би це правильно назвати ситуація навколо Міністерства оборони, тобто ситуація величезних скандалів, які потрапили в останні дні. Це відомство, його міністр, абсолютно. Я не знаю, дідчайша історія з тим, хто там кого звільняє, не звільняє, хто лишається, хто не лишається. Е, от, ну і по факту це дуже-дуже дуже неприємно все виглядає, якщо чесно. От, ну і про все це, от, з ким можна було поговорити про фахово про міноборони, друзі. Ну, от, з ким, от, скажіть мені, будь ласка. Звичайно, ви правильно загадались, це пані Дана Ярова, дуже відома волонтерка, підприємиця, ну я не знаю, як, як, як ти ще представити, не знаю. Напевно, головна заноза Міністерства оборони, так, Дана Ярова, вітаю вас. Пані Дану. Да, вітаю, вітаю слухачі, вітаю глядачі. Ти Їх розводиш, так, uh, да, по різні покири. Тут uh, глядачі, тут uh, слухачі. Тут слухачі, тут глядачі, так. Uh, да. uh, да. Ну так, да, з ким ще можна поспілкуватися щодо скандалу, щодо Міністерства оборони. Ну, наприклад, з да. Олексієм Різніковим, навіть на uh, да, прийде. Він... <ріх> ну чому ти зараз зможеш поспілкуватися з ним через мене? У нас а, ним ага. зараз, а от так навіть. Да. Вже? Да, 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 да. Ти ж пам'ятаєш, нас... Ти ж пам'ятаєш, у нас з ним якось. Я у тебе, я навіть згадувала, що у тебе на передачі. Я сказала, що наші відносини з Олексієм дійшли до стадії, або де <риклад> він мене веде в ЗАГС, або я його прокуратуру якось так. <риклад> <риклад> тобто Тут не тікаєш так? Да? Ні. ні. <риклад> Я, я маю, собі, що до таких радикальних методів ми не дійдемо. Але ж, да. Я, я, я чесно я в титрах напишу, чому Дана Ярова поведе Олексія Резнікова в ВРК. Мені вже okay. подобається. Але Це... я хочу розказати тобі ту історію, яку я не розповідала. Вона лишилася за кадром багатьох наших з тобою етерів. Ти про неї знав, я тобі там пошепки розповідала в коридорі перед якимось етером. Зараз я про неї можу розказати. Знаєш, була ситуація, коли три тижні мого мовчання були обміняні на дві зустрічі. Це ще було в вересні місяці, коли я з Червня кричала про зимовий одяг. Я ці фотки пам'ятаю. Да, да, да. І це було обмінено на дві зустрічі в Міністерстві оборони і в кабміні з прем'єр-міністром. В Міністерство оборони мене не покликали. Почекай зі списку, який подав Лихпром на зустріч до Шмигаля. Мене також викреслили. Тепер можу це. Значить, і після того я написала Олексію, що перемир'я закінчилась, і у нас знову війна. Ти знаєш, на наступний день мені подзвонив головний фігурант цього тижня В'ячеслав Шаповал, який вже зараз в СІЗО. Якщо ти знаєш, чи ти не знаєш? Ні, то, що чекай, чекає, те, що він йому вні. Я наскільки пам'ятаю, що йому СІЗ... обрали. Ні, ні, він в СІЗО. Ні, та, понятно, та, йому та, обрали та. ж цей, господи, запобіжний захід. Да, та. І там скільки, скільки там мільйонів цей. 40 а, мільйонів мені. А здається. чи він їх заплатив, я ж не знаю? Ні, ні, в СІЗО, В СІЗО. спокійно, я знаю. Він в СІЗО. так, от, десь це було, я не пам'ятаю, чи п'ятниця чи субота, Десь понеділок мені зателефонував В'ячеслав і запропонував мені. Приїхати попити каву, і я його єдине, що запитала, я кажу: В'ячеслав, а у нас буде протокольне кафіпіті чи mm -hmm. не протокольне? Да, він мені каже, це не вічно протокол, ну просто зустрінемось, поговоримо. По ви, там, да. Да, ви там щось на нас образили з міністром. Я кажу, ви знаєте, В'ячеслав, я з вами готова пити каву тільки під протокол, і мені без різниці, в якому державному закладі він буде вестись. Mm -hmm. Яка ти сувора? 에... Може, була 노, остання ти, надія. Ти, ти, ти розумієш? Ти зараз ту останню останню фразу, яка ти сувора, вона трошки по-іншому має звучати. Ну, власне. Але ж, але. ж, та, е, так, і ну, я може, може, ще й дійде до того, коли ми з ним все-таки каву поп'ємо під протокол. Да, да, під це протокол, все. розумієш. <laughs> ну, я ж там може бути запрошена особа, ти ж сам розумієш, так? Да? Ну так. Да. Так що так, ти бачиш, такі якісь такі моменти пророчества були. Давай, от вибач, я на секундочку, просто щоб ну так. Це так, сп... да, ми спочали початку. з якогось такою веселої. Да, не знаю, що, що, що в цьому. Веселого? Да. Нічого, друзі, Але... тому що такі от, приблизно процеси відбувалися 100 років тому в Українській Народній Республіці. арештами, з винуваченнями не одного в казнократстві, там, Балбачан того, амілян того, потім Балбачана розстріляли, потім то, ну а потім у не стало. Угу. І людишечки переписувались в еміграції, поки їх там теж не. Вибачте, ну це так, я просто щоб ви розуміли, як це відбувається. Що значить от такі процеси під час війни в вищому військово-політичному е... керівництві? Військово керівництві. Да. Це да. так, без ржачу. Я от для загальної логіки. Мені просто от я хотів би. Ну, шу... Тому да. Воктане, я тобі хочу сказати, тому що це все я не виносила на загал. Так, у мене була, а, був стан перманентної війни з міністерством оборони по різним напрямкам. Це, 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 це да, знаєш, ми. ми це про це неодноразово говорили. Але а, да, дійсно, в умовах того, що у нас іде. Війна, а, ну такі речі треба дуже обережно було казати. Ну, зараз можна сказати, тому що людина вже знаходиться в підслідство. Тому що відбулося? От дивись, давай спочатку а. розпочнемо так. От давай так. А... Перше, ну тобто кілька позицій. Тобто, з одного боку, в широкий загал, таке враження тільки тільки після публікації пана Ніколова дізнався, що виявляється Міноборони у нас має величезні проблеми з виконанням своїх безпосередніх обов'язків. З забезпечення, бо я дуже поважаю дипломатичний хист пана Рєзнікова. От, слухай, ти знаєш? Я тобі хочу сказати, я підібрала дуже класний, дуже класну йому посаду. Я її час озвучу. Міністр іноземних. Справ справ при при оборони. Міністерстві оборони. От точно. Просто ідеальний. От що стосується міжнародної арени, от ідеально. Ну, він же адвокат все-таки. Ну, слухай, ну, ну взагалі ідеально. У мене немає до нього жодних якихось там. А е чому оборону нас насправді займається? Це так, для широкого е загалу. Так, да, для широкого загалу Міністерство, мі міністерство оборони у нас е за потребами Генерального штабу, який формує Генеральний штаб. По всім частинам збирає потреби, формує mm -hmm. загальні потреби. Дивляться, дивиться там у них там тут, тут наступ, контрнаступ, тут захист, тут, нам потрібно це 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 це, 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 це зброя, зброя снаряди mm -hmm. і, так, і таке інше. Передає це все міністерство оборони. Міністерство оборони це все закупляє для того, щоб не було, скажімо так, спільних якихось інтересів. В законодавстві України угу. чітко прописано, що Міністерство оборони очолює цивільна особа. Генштаб це все військове, Міністерство оборони очолює цивільна особа. До речі, практично у всьому цивільному світі воно таке відбувається. М -м, І біцарний. це нормальна практика. Навіть Остін ходить, якщо ви звернули увагу, в цивільних костюмчиках. На відміну від Марка Мілі, який військовий, да, і так ось, І що відбулося на цьому тижні з цими яйцями? Ну слухай, ну. Аби це була саме велика проблема з яйцями по 17 гривень за кілограм в історії нашої нашої армії, в історії нашого розвитку Міністерства оборони чи його стагнації, не знаю. Треба розбиратись. А mm -hmm. якби це була сама велика проблема, то певно ми б з тобою зараз розмовляли про яйця. Да? Але ж це не так. А що там там все вже зрозуміло? з цими яйцями? Слухай, ну, ну от суботу, я тобі розповідала знову ж. Які було про яйця. Зараз да, буде до, цього до суботи ми дійдемо, е, да. Що відбулося? Ну, відбулося те, що а, я думаю. Ще якась слухай, можна це розповідати? Слухай, Д... Д... в кінці кінців, да. да, ну, ну розстріляють. потім! Да. Ну, да. да. ну розстріляють ну, потім, сошло. господи. Ну які проблеми. Вони перші дитини. Всі зопу садять. Які проблеми? Там проблема може повало теж. Там може жопувала на, да. да, на каву. Нормально. Посадимо разом. Ну правда, там корпуси. Знову ж таки, хлопці. Якщо попомитому, то вам ну да, все ви ж пам'ятаєте, нічого не змінюється. Ну ну так от я більш ніж що якісь групи в. В офісі президента. Цю всю інформацію спустили і надали. Злили. Да. Простіше кажуть. Да, Просто злили. Так. тому що е, ця інформація, слухає. Ну скільки в мене було етерів, скільки в мене було е, публікацій на цензорі з цифрами? Mm -hmm. з, це все. Це, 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 ну все ніхто чого чомусь це Я не Я казав, але не кучма. Це ж було вже. Да, це це, да, ж було да, вже, це да. вже було. що <ріх> да, А знову ми до кучми звертаємось. Здорово, класік. Да, Буде батько, батько на да, <ріх> ну слухай, ну Він вже казав, що в нього є народ, немає нації. Так? Сформулювани сформувала. Так от, э, я більш ніж впевнена, що це була э, спеціально придумана акція, і э, це було Щоби спрямовано, спрямовано. Да, спрямовано Щоб взяти на те, під контроль бюджет. Дивись, зараз почекай, я трошки поясню. Значить, для того, щоб усунути від посади, ну слава Господь, я, то господі, я хочу сказати, дякую, що Шаповалова дійсно там від сторони. Ні, він сам спочатку, ти ж пам'ятаєш, він гордо написав а, і написав там честь, маю mm -hmm. ну, ну, то... ще, Треба сердечко паніш як мене Тимошенко, а? Слухай, у Тимошенка мені не вистачає лише типу, продав що там у нього, шевролета шевелетаху. Uh -huh. да? Заяви на звільнення. А, і там на наступний день в нього вже була підозра, і далі вже пішло у нього суд, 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 судове розслідування. А це Різона Різникава чи ні? Шаповало. Це побувало Шапова. перший заступник міністра оборони. Ну, А може, його спустили, і от сказали, а це твій заступник тепер. Так же ж у нас буває, правда? Багатьох міністрів. По Почекай, у нас ніхто зараз не назначений на цю посаду. Ні, то я, я розумію, я раніше маю на увазі. Це ваш ти... перший заступник. Царі хороші, бо я Я не знаю, я я тож, і, Так я також не знаю. Да? Розберемось, зараз розберемо. Да, да. Да, е, далі був відсторонений, не знаю, чесно кажучи, його, не, я не встигаю просто читати, що відбувається. Знаете, ви, ви не читаєте, ні їх пишу. Я не встигаю, не встигаю читати, що відбувається, але був відсторонений е, начальник. Департаменти закупівель. Богдан Хмельницький, ти також знаєш цю історію, який ще літом, у якого ще літом був обшук? І там Як був до... Степан Бандера. Так, да, і е, у нього був е, да, до речі, слухаю, так, да, Богдан Хмельницький. А да. <рес> було <б>. <рес> <рес> То знаєш, я Богдан Хмельницький здоровою людина, Богдан Хмельницький хворою людину. Курільщика. Е, він був відсторонений, і е, що в нього зараз, е, які його судові, е, який його статус е, згідно там. До Це ж по-моєму, його ж там закрили вже? Ні, ще не, я не чула. Що... Слухай, ще раз кажу, я не читаю. мені розповідають, що прошипавала і дізналась тільки в п'ятницю. Вісточки СІЗО приходять. Жартую. Да, так, да, вони мені пишуть. Я, я, я лишу в кінці з адресу, куди може. Тут буде весело з тобою жартуємо, від того, що так страшно насправді. Так ти розумієш, тут вже нічого іншого не, не лишається, як просто сміятися. Але знаєш, я тобі скажу таку е, річ. Е, я ще до неї писала навіть який допис, якийсь там мотивуючий, я хочу тобі сказати таку річ: Не може бути ситуації. Е, яка б ні, не так, не може бути, ну да, не може бути ситуація, щоб не стало гірше. Може Одно завжди є куди копати. Так, да, є завжди коли. І ти знаєш, коли я тобі розповідала, що я в суботу прийшла. О, до речі, в суботу ж в нас зібрав Олексій Алексій Юрійович Резніков. Юрійович Зібрання громадськості. він я І хто їх запросив? Себе я запросила сама. Я написала Олексію, що... — Прямо так взяли і пустили. Я написала Олексій. Ви там завтра збираєте антикорупціонерів. Я прийду. — Ні, ви забули мене покликати. А, Боже, дай дай, Господи. так воно і було. так. — пам'ятало, так! воно і було. E, значить, більше ніж 50%, я думаю, відсотків 70, це були журналісти, яких дуже цікавила історія яйця. про яйця. Да, мене це засмутило, тому що декілька разів я намагалась пояснити, що люди добрі, історія про яйця – це вс... Це всього лиш історія про яйця, тому що там навіть е, ніконіколачук Ні, Ні, так, правильно нікола нікола нікола, да е, вимагав актів від військових частин, де е, акти саме по цій ціні при, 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 приймали ці яйця. Слухай, ну мені стало в цьому місці дуже смішно, тому що е, що військовим частинам скажуть написати, то вони не пишуть, Вони можуть написати Ні, а ти розумієш, що їх просив? Тому що він хотів зрозуміти, то власне проплата. Прийшла по цьому контракту чи ні? Тому що Міноборони кричить, що да, ми зробили помилку, але гроші то не витрачені. Тому що ви да, від нас хочете? Да, да, тому якраз що хочу ніколи, коли я прекрасно розумію. Ну, З е, боку. Да, ну да, якщо тобто то, то, чи є факт. Ну дивись, у нас трошки я думаю, що нас зібрали от в такі знаєш, збірні солянці людей, які розуміють, що відбувається в Мінобороні, і і журналістів спеціально для того, щоб був оцей бардак. Тому що бардак таки так. був. Бародак таки був, це було дві години розмови, 90% історії це було яйця. А от якраз за 10% часу, який було відведено, ну я не можу сказати, що мені нам всім вдалося. Там нас там дуже багато було тих, хто розуміє, що відбувається, просто отримати обіцянку від Олексія Рєзнікова про те, що буде створено. При Міністерстві оборони. Ну, так як немає довіри, і все всі це казали, що більше довіри Міністерства оборони немає, що при Міністерстві оборони буде створена не громадська рада, вона існує громадська рада. І вона до в, да, в ній сидять ці ті ж люди, які потрібні, щоб сидів, Да. Буде створена дорадчий орган з якими і, повноваженнями? Зараз я тобі скажу Було зафіксовано, і це для мене було основне. Було зафіксовано, що люди, може не всі, але окремі, які будуть входити до цього дорачого органу, будуть перевірені там СБУ і отримують доступ до держтаємниць. До це ключове. Поясню, чому не загал, тому що у нас зараз майже все під грифом. Під грифом Секрет, да. Правильно. Якщо створюється держорган і члени цього господи, держоргану, дорадчий орган, і члени цього дорачого органу не мають доступу до держтаємниці, то це ну ну профанація. І знову знаєш, ну походили, по посиділи, посміхалися, розійшлись, тому це було зафіксовано, і з Олексією Юрійовичем, до речі, я тільки від тебе дізналась його. Я сподіваюся, батька. я ж не помилився. Що по гуглу перевірю. Ну слухай, почекай. Ми переходимо до європейських стандартів. Мені навіть зробили зауваження, що Оце да, сприз... да, це вже не це не камільфо. А, Олексій пообіцяв, що такий а, дорадчий юні, орган, юні, дорад, дорадчий орган буде створений, і такі члени дорадчого органу отримують доступ до державної таємниці. Ти туди будеш ходити. А? Ти туди будеш ходити в цей А, Ну, слухай, я ж не могла піти звідти, <смі> не лишивши своєї дані. А як вона підбирала людей? Давай я вже зараз Як доколуплю. підбирали людей? Було дуже просто. Він сказав: я лишаю тут листочок паперу. Всі, хто хочуть, запишіться. Цікаво. Зразу тобі скажу. Записалося, ну, у нас там було чоловік чоловік 30 чи більше, я не пам'ятаю. Ну, десь так. Записалося сім. 7... Людей журналістам це було не потрібно. Вони встали Ні, журналісти. Ну, не мають права цим займатися. Е, ну слухай. Тобто, я, я не сказала. Я тобі хочу сказати, що було б дуже доречно, якщо б хтось, хто розуміється на цьому. Зайшов цей дорачний орган. Ну, наприклад, щоб Юрію Бутусова туди не, от, ні, от, не от, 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 Ну, я тобі кажу. ж не було на зустрічі, напевно. Ну, по що його, звісно, туди Та, не запросив. Сух... <смех> <смех> ти смієшся, чи що? <laughs> я туди пробилася, ти хочеш Бутуса. Якого, <смех> до <смех> речі, колись попередній міністр оборони вже запрошував, до речі, при полториці. Про і таран. Вас а, при тарані. коли при а, була а, оце, сказала, оце, да? оце, оце краще І коли забудеться. Юрій сказав, давайте, ви мене звинувачуєте, ага. я прийду. Ти сказав, ну хорошо, приходь. І не дали йому нічого робити. Ну, да, навіть так. не дали ні статусу, Потрібно. нічого. Ну як завжди, а, значить, так. Да. І на цьому ми розійшлися. Ми лишили свої телефони, свої контакти. І я да, я тобі тобі хочу сказати, що на виході я там деяких людей, які мені потрібні були, які я знаю, що розуміють, що, що вони будуть робити. Я просто стояла на дверях і казала, ні, ти там лише. Поки ти не лишиш, не вийдеш. І я спитала, хто відповідальна за це, взяла контактні дані людини, яка відповідальна за цей листочок, сфотографувала його, і після чого я пішла. Значить, я прийшла додому один-десять вечора, і в мене, ти знаєш, це була субота. У мене була дуже велика така ідея виспатись в неділю. Просто виспатись, бо вже виснажена, вже не можу, вже падаю. тому що волонтерство, машини, дрони, безпілотні проекти їздили на випробування снаряди. Да? Ти ж знаєш, що я ж тут. Ну, да. А засупляю. далі почали звільняти Резнікова. І тут вісім годин ранку мене розбудили. Да, мене розбудили з криками, воплями і таке інше. Але ти знаєш, коли я почула про Буданова. Ну, я сама прокинулась. Це вона має на увазі в неділю відбувався дуже цікавий процес. Раптом вийшов Давід, як його там побачить. Ні, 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 почекай, він вийшов пізно ввечері. Я спочатку почали говорити, що його почнуть звільняти. Потім відбулася фракція, де сказали, що да, та, будемо звільняти, та, призначаємо та. на призначаємо місце, нібито Кирила Буданова. Це було вже пізно ввечері, але всі ці, ці розмови і все це почало ходити зранку, і е, після обзвону знову знову тих людей, яких я там типу, пам'ятаєш, я там закупую... У мене постійний процес обзвони цих людей після консультації з дуже багато багатьма людьми, тому що всі дзвонили, всі всі. Ну, ти, ти розумієш це. Це, це ти, процес mm -hmm. я поясню: ну, для для, для пересічного українця, що призначення Буданова на посаду міністра оборони перше, а протирічить законодавству України. Друге, це просто колосальний удар по обороноздатності країни в процесі війни міняти міністра оборони, який би він не був. Вибачте, я розумію, що зараз там можуть мене яйцями закидати по 17 гривень, але ну повірте, людина, яка зайде в міністерство оборони і буде вникати всі усі процеси і роз... поки розсадить цих людей, то вибачте, наших хлопців переб'ють, тому що їх не буде чим чим себе захищати. Просто не буде чим захищати, тому що потрібно почався новий бюджетний рік. Ще поясню ще більш глибше. А, виділені кошти на а, міністерство оборони. Їх потрібно освоювати, потрібно закупляти. Нема. Да, а заступників немає. Заступників немає. Їх потрібно закупляти. Все слухайте, їжа там навіть одяг, спорядження, снаряди. це, це все боєприпаси. Це, це все ерунда. Це Якщо немає Боє чим відстрілювати, якщо йде танкова колона, от власне, а сидять хлопці зі стрілковою зброєю, от власне, то яка б не була мотивація у тих хлопців, вибачте, це не війна, це просто вбивство, ну чесно кажучи, Тут справа не в різні каві, не в прізвищах, а в те, що у нас реально. Доволі критична ситуація на фронтах. І от всі ці пертурбації вони прямо б'ють навіть не стільки там по їжі, а по тому, чим армія стрілятиме. А, ну, я так розумію, що пан Резніков лишається? Ну, от а поясни, що, я, дори, я, дори. я поясню, що далі, Да? Дали, та, е, значить, е, е, необхідність знову встановлювати. Е, Контакти відносини і з... контакти з західними партнерами. Угу. Послухай, це ж така нелегка справа. Одне одна справа, коли вже у Різника він знімає слухалку. І давай чесно, його на Западі вважають. Поважають. Тобто так. його роль в отриманні західної зброї велика. Велика. Ну, так. я ж тобі сказав, він прекрасний міністр іностранних справа. справ при міністерстві оборони. Це знову ж таки. І ну слухай, ну саме основне це те, що Ну, вибачте, у нас є законодавство, і не може людина-військова очолювати посаду, яка, прописана, чітко що це цивільна посаду. Угу. Більш детально тайни мадридського двору я ну. залишу коли-небудь. В іншому ефірі, коли можна буде це розповісти, я розповім, чому ще не можна було це робити. І ти знаєш, якраз настала та ситуація, що не може бути ситуація, яка б не стала гірше. От якраз вона настала. Знаєш, це була, була неділя. А, о 21-й чимось, коли, хоча мені цілий день мені говорили, ні, фракція наша улюблена угу. з тобою фракція. Мені говорили, ні, такого не буде, тому що це неможливо, тому що це неможливо. І в 21-й з чимось, е, мій і ще один, ти знаєш, е, Двітера Хамі опублікував те, що е, різника заміння да, на Будану. Е, я тобі хочу сказати, е, чому зупинився процес. Мені здається. Е, зв... А Буданов цього хотів? Та я ти що знаєш, я, я з ним почув. Він мені не телефонував. Я от всі ці історії я не можу зрозуміти тільки одного. Я розумію, йому? Для чого це... Дивись, я розумію, для чого це потрібно рахамії. Угу. Я розумію, чому цього не потрібно, Єрмаку. Угу. Але для чого це потрібно Буданову? З керівника гурмо, іти я на цивільну посаду Міноборони, звільнятися з армії, Щоб що? Це ж пониження в статусі. Може, пониження в статусі, зато бюджети більші. Да ну камон ну чесно. Ну мені здається, ця людина ну, дуже біційна. Богдан не... я не я не знаю. Я не можу тобі відповісти на це питання. Ми зараз собою намагаємось розібрати, що в голові у Буданова, Да? Не знаю, що в голові буде мені зі мені, мені здається, це Буданов краще про нас тобою знає чи ми про нього. Розумієш? Ну ти ж сам розумієш. Да? От він про нас знає, а ми про нього ні. Ну взагалі, по ідеї він нами не має займатися, ну... тому що взагалі, нами має займатися ДЗНД СБУ. А не, тобі, дурно. Що я тобі можу хочу сказати? Всі займаються. Так от. Е... Не, <смістичненько>. Так от, е... що зупинило цю відставку? Як на мене, її зупинило два фактори. Перший – це е... суспільний, е... суспільний... Як це назвати, не знаю. О, Ну, не знаю? Опербунт, я не знаю. Це, це почалось таке, і при тому я тобі скажу, ем, що майже всі військові, там, яких я поважаю, які там дуже мають великий вплив, які з великими аудиторіями і таке інше, абсолютно всі написали одне те ж саме. Що це не немож... Ну, це недопустимо угу. зараз в тих умовах, в яких ми Та ще й в такій формі. Такі, в, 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 ще в такій формі. Хоча як чесно? Я не розумію, як Олексій Резніков, це моя особиста точка зору. Я з тобою погоджуюсь про ці речі. Але ну, от, людина, яка допустила таку кількість факапів, за... бо ми ще не забуваємо, яйця це добре, хоча знову ж таки, коли міністр оборони у відповідь на публікацію журналістів заявляє, що я зараз подам в СБУ, щоб да, значить, да, журналіста да, притягли да, по державній зраді, да. коли людина, яку звинувачують, у якого блін, половина заступників відправляється в СІЗО, в цей момент коментує все на світі. Від не. літаків до стратегічних планів Російської Федерації ну, не коментує. І найголовніше, коли людина чиїм наказом взагалі-то знімається премія з більшої там половини військовослужбовців, які в тилу, і там і до останнього дня було незрозуміло, кого, що, куди це не... воно і зараз не це, це просто. Я, ну, я, те, що я завжди кажу, коли мені кричать, що Олексій Резніков хороший там, де кажеш, міністр закону справи, кажу, ребята, я все розумію. Тільки є один маленький момент. Міністр оборони відповідає за їжу, амуніцію той. той, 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 той. Він цивільний менеджер. І, от по всім питанням, до Міністерства оборони купа питань. Я вибачаюся, так що нам їх не задавати, тому що він добре вміє приїхати на Рамштайн і фоточку фотопіти класну з, е, е, очень дійсно фотогенічним Лойдостіном. <світ> Ні, ми не маємо задавати питання. Ми не маємо задавати ці питання дуже голосно. Ми це робимо з тобою. Ну у всякому випадку ми з тобою. Чого це він сам не подав відставку? Мені цікаво? Е -е, не знаю. Ні, да ладно, вже зрозуміло, що він залишається. Значить, що відбулося далі? Відбулось далі, ну, після того, як е, все ж таки відкатили. А, ч, я тобі ти мене спитав, що, що, що мало те зупинити. Е, я думаю, що перше, це все е, суспільне таке, я не знаю, як це назвати. Е, Осуд, да? такого якогось призначення. Та й саме рішення просто. Саме такі. рішення. Ну. Ти знаєш, мені здається, Арахамі взагалі використовує, ти поміть, він виходить і ну, постійно каже якісь такі речі, які потім, е, ну, я Стоять не знаю. З негативними мемами. Так. Да. Е, е, і ти знаєш, мені таке враження здається, що е, якраз його е, до цього був Арестович, да, який е, е, казав щось. Всі бунтували і таке, ну ладно, типу, ну, він же там, Арестовича вже немає. А, значить, перше, це суспільне осуд, а друге, мені здається, це західні партнери. Я точно не знаю цієї інформації. Це моя особиста думка. Ну, я зразу так підкреслю, так, що це моя особиста думка. Західні Дому, що партнери подумали. Позвонили... Західні партнери захистили суспільник... Різнікава. Ну, послухай, мені я не можу сказати, що вони захистили різні ковди москали захистили... пересприпиніть захи... переставлять ліжка в борделі. <свісна> Вибачте. Я б тобі сказала іншу фразу, перестаньте робити щось інше. Але послухай, ну, галтувати законодавство країни навіть в умовах війни це недопустима річ. Я розумію, що вони вже 300 разів зґвалтували Конституцію і 301-й для них зґвалтувати закон України не мало б ніякої. хай Богдан зараз подасть відставку і можна через тиждень би, все і зробити. Е, ні, не можна, він же лишається у нас. Хто він у нас да, може? Ну, коротше, генерал, здається. Да, так, генерал той, той не може, все одно не може. Е, мені здається, що це саме та історія, що... знову ж тобі підкреслю, це моя особиста думка, що це спинило. Да? Значить, що відбувалось далі? Ну, Ставлю, я, знаєш, якщо я вже заявляла, що я ходила на зустріч, якщо я заявляла, що там щось відбувалося, я маю від, ну, звітувати перед суспільством, що далі відбувається, що, чи є продовження цієї історії. Продовження історії було. В понеділок мені зателефонували з Міністерства оборони, особистий помічник Олексія, запитав у мене там, якісь дані для перевірки. І сьогодні зателефонували, сказали, що, скоріш за все, найближчими днями. Відбудеться зустріч саме по питанню цього дорадчого органу при Міністерстві оборони. І ти, знаєш, ти правильно задав питання, хто буде входити, по якому принципу. Це питання для обговорення. Тому що ну, слухай, ну, ми ж не можемо сісти між собою, там, сказати заходимо. Заходімо. Ну, заходім, заходім, да. Не можемо. Тобто, якийсь принцип відбору має бути і було б непогано його прописати, продумати. Ну, тобто, знаєш, це, скажімо так, в суботу були, до речі, в неділю, що він на прес-конференції озвучив це. Ти пам'ятаєш, була велика прес-конференція прес да, і він це озвучив. Я думаю, це в суботу відбулося те, що це було озвучено. В неділю він це підтвердив вже офіційно, в понеділок. Нас обдзвонили тих, хто лишив свій телефон. До речі, там навіть була така сказана фраза, що я зараз е, створюю два е, дві комісії. Одна комісія по закупівлю зброї, втора е, друга комісія е, по закупівлю амуніції. Це буде дві різні комісії, mm -hmm. І, е, але це вже посади. В міністерство оборони і хто має бажання, будь ласка, приходьте і займайтесь. Ну не знаю, це мені здається більш популістична така історія, тому що для того, щоб потрапити в міністерство оборони, все таки треба мати якісь знаєш, не з вулиці пройти, а мати якийсь досвід mm -hmm. роботи, хисти і час і натхнення. скажімо так, це вже більш така була популістична заява, але Саме заяви стосовно а, цього до речі, органу і хто має в нього війти, і а, хто мають бути ці люди, і кому з цих людей дати а, доступ до державної таємниці, це все питання, які ми будемо обговорювати на найближчі, найближчі. найближчі. дні. Да, і це має бути все таки затверджене положення, щоб це не було якісь знаєш... собочок. Ну, да, Між собочок. Слухай, дуже, дуже правильно. От можна я тоді просто виправ мене, ну тобто, я так, щоб люди так сказати, розуміли всю канву ситуації. Тобто, у нас був міністр оборони, пан Резніков, який до певного моменту був досить ефективний. В принципі, в більшості, от виправляй мене, якщо я щось неправильно кажу. В принципі, по більшості моментів ця людина займалася зовнішньополітичним да. треком, як там люблять говорити, тоді як безпосередні процеси в Міністерстві оборони, тобто те, за що він безпосередньо відповідає, були віддані на Головний з яких зараз знаходиться в СІЗО. З певного моменту почалися досить серйозні проблеми в діяльності Міноборони. Тобто, все починалося з тієї самої форми, про яку Дана розповідала ще, дай Бог пам'яті, в червні червні да, місяця, місяця да. минулого року. Потім почалися ще деякі речі, про які я не буду публічно розповідати, бо досі не, не можливо, треба. Да. Потім були мавіки, Та потім звісно, яйця. Олексій да. да, Юрійович підставився по повній програмі. Причому зробив він це своїми руками. Це було не російське ПСО, ніхто. Це безпосередня його вочина. А от далі починається найцікавіше. Далі, коли всі почули запашок, а бабло так велике бабло у нас де зараз є? Значить, є багато бажаючих його контролювати. І от тут-то в вру. Те, ну, що Росія використала цей кейс і продовжує використовувати, це, понятно. Я думаю, всі розуміють і псоху на тему, що та вас генерали продали. це ясно. Це навіть менша проблема. А більша проблема, оце якраз мене більше за все хвилює. І я, так, я не знаю, чи це питання вирішене. Отут я й хочу тебе спитати: що певні сили, скажімо так, навколо президента Зеленського. Ну, напевно, одним з їх представником є Давід Арахамія, враховуючи, що саме він був головним медіатором звільнення Резнікова, Там етатепе uh -huh. почали качати його. Звільнення мало того, вони це почали качати дуже цікавими методами. Наприклад, коли е, раптом в розгал розгар і так е, скандалу спливає інформація про цього міронюка, у якого ви пам'ятаєте, в матрасах були долари. Хоча, в принципі, для справедливості затримання було ще влітку минулого Правда, року, та. і це не заступник Резнікова. не, ще. не, не, не минулого року. А поза а найцікавіше це звичайна так, історія. Що він не був заступником Резнікова. Да, він та він був заступником, за, заступником тарана. А тепер ще й російський дутий паспорт дуже. Ой, слухай, це взагалі цікава історія. так? Поясни да? це... мені, будь ласка, тоді. Тобто, ясна справа, що хтось почав, тобто Резніков підставився, його почали качати. Хто це був? От хто міг злити ну, цей слухай, паспорт Слухай, Я ж тобі зразу сказала, да, перше, що я тобі сказала, що, на мою думку, це абсолютно спланована акція. З самого початку чи вже Само... в процесі? Ні, з самого початку. Тобто навіть не нині на більше... зли яєць. Є... Є... На... З... Яйця злили, я думаю, зразу. Ну, слухай, ну як потрапили в руки інформація щодо Слушайте. закритих договорів. Ну, Юра, дуже досвідчений журналіст, який собаку з'їв на цих речах. Йому дуже багато Й... що зливають, цікаво. Ну а так, як він звідкопав історію з Ще, ще раз, почекай, ще раз зливають. Ну фу, сорян. Ну так от я з цього і почали. Чи я більш ніж певна? Тобто хтось почав качати Різнікова? Так, абсолютно так. І оце, ти знаєш, оцей паспорт намальований на колінах, це взагалі да, ліва, ну, Це було там питання. От Арахамія, да, ну, от... я ж не знаю, ну, ти мене зараз е... Заганяю... заганяєш в історію, коли я цього. повинна розбиратись в сортах, вибач, Ну, знаю. Просто це не я кажу, там і, журналісти кістичок, пишуть. Кістичок, що кіст... Арахамія Єрмака, особливо після того, як земля. Я не, мішен, не знаю, що там. Я не знаю, що у них там відбувається, я не знаю, що відбувається в особистому життя Рахамі з Єрмаком, розумієш, мы Рахамі вже давно про не расповедаю. хоча ти знаєш, що ми ж були колись друзями, Раскати але близькі а? ми були колись близькі да, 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 <гум> і то да, да. зараз він мені не звітує про своє особисте життя, особливо з Єрмаком, тому я не знаю, що відбувається в ОПЕС цього приводу. Але я більш ніж впевнена, що їм дали поносу за такі за таку самодіяльність. І тут я можу сказати тільки одне: Боже храни Америку. І може й добре, що в нас є зовнішнє управління, а особливо в контексті того, що ну ми всі розуміємо, хоча, е, хоча якщо послухати президента е, останнім часом, я слухай, я до нього дуже. По різному ставилася, але зараз я бачу, що отець наці, я прям я не знаю. Це <служие> так, Леоніда люди... що тільки не чіпає, Та... бо у нас отець атець ні, ні, тільки. Ні, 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 так слухай, я, я просто дивуюсь, <суatory> як <суatory> він перетворюється в, <сь> в того ж самого. Це, ну, слухай, зараз це без сміху. Якщо послухати його, так досить ну, глибше, того, що він каже, і почитати, я, я відслюковую те, що він пише. Це пише людина, яка розуміє, що війна не закінчиться не найближчим, там не найближчий рік, не може ну... Ну, рік півтора точно не закінчиться. Так, да, да. Тобто, це вже в його, в його меседжах. Це дуже е... Прослідковується, Слава Богу, да, слава Богу нарешті. І е, що я тобі хочу сказати, що ну, не дивлячись на, то, на те, що він е, це говорить, і він не збирається там, йти на якісь перемовини і зупиняти цю всю цю, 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 цю історію, але е, ми всі розуміємо, що е, ну, колись настане день, закінчиться війна. Да? Всі війни закінчуються. і І е, коли в Україну почнуть заходити за. Заходити Західні гроші, а особливо, коли почнуть заходять гроші, дай Бог по репарації. Якщо. Не забуває слова, якщо. От я я тут пані Дана, ну, я прям зараз я скажу тобі більше. Я вийде зі студії. От перешті Вийди, вийди зі студії. Дана рова включила Вийди зі студії. Чому такий оптимісти? Тому що ну по по побеше, був грант на написання законопроекту. Я трохи долучилася по парація. Він ще не проголосований в Верховній Раді, це був європейський грант. Коли нам прийшли дорослі, сказали діти, напишіть, будь ласка, оце для того, щоб ми для вас змогли зробити оце. Ну ви розумієте, що ну для загалу, міжнародна комісія не може нам призначити репарацію, якщо Це ми самі, да, якщо ми самі поки не попросили, не написали скільки нам її потрібно. Так от коли я почну заходити сюди, сюди великі кошти на відновлення країни, Мустафа, є Мустафа Наєм. Агенція з відновлення країни, Так, а що таке, пані Нада? ти зразу то є, не зрозумів? Що за реакція? знаєш, офіційно ви... призначений Ні, керівник агенції я... з відновлення країни. А да, я такое? чула вже. Я дуже хочу, щоб над Мустафою Наємом поставили ще 55 людей з Америки, які будуть контролювати, що робить Мустафа Наєм. Я на це дуже сподіваюся. Залишилось питати, зачем це американці? <свят> складне питання, да? Складне питання, да, складне ага. питання, але все ж таки ну... і коли їм це не бридне? Оце найгірше питання усім цій історії, розумієш? Так. Коли їм, якщо, якщо їм це все не бридне, то війна у нас закінчиться дуже швидко за один день. Ага, І на нашої перемоги. Сто відсотків. Скажи мені, будь ласка, тобто, ну зараз, судячи з усього, ми маємо результат. То, до речі, ми забули сказати, сьогодні Верховна Рада проголосувала дуже важливе рішення, саме те, про що писав Юрій Ніколав, про те, що взагалі-то ціни. Не інформацію по військових частинах, тобто те, що є дійсно а, да, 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 да. Коза, казав. Тепер вони повертаються да, в прозоро. Да, і коли да, всі да, журналісти да. про це просили, мінаборони казала, йдіть геть скатиняки. Ви що, ви посімці да, це секретна інформація. Ви можете порахувати кількість людей, які знаходяться, І на ній, як воно, правильно писав і ми, ми всі решта казали, так ніхто ж не просить вас це публікувати. Нас цікавлять ціна нічого Ми проголосували, Да. Верховна Рада суді в цілому чи в першому читаті? Вже в цілому. В цілому, ну слава Богу. Тобто є. Виходить, що це трек перемоги громадськості, нато. А це, от, я не можу в цій всій історії зрозуміти. За чим було, я вибачаюсь, поїсти хна? А це з конституційним судом. Прийняти шно, дали прийшли. Придеться все одно приймати нормальний закон. почекай, ну слухай, поїли поїливна. Зачем ти? Крім того, що поїли чи і то... влаштували срач між собою, Та... пересралися. Слухай, ну ти ж забуваєш про іншу історію. Ну Крім того, що поїли ї там, що була матеріальна вигода. Господи Боже яка? Ой, Ні, От тут я вже вирішую. Міністерство оборони? Ні, так чекай, Різніка вже лишається. В результаті Різніка залишається. Ну, ну так... то, то, це відміняє всі 10 місців корупції, яка відбувалась в міністерстві оборони? Нет, звісно, не відміняє. Ну. А, ти про це? Я а хочу, що далі так. буде з місіях хто буде його заступниками? Там а, я що запитала. Я запитала про це в суботу. Я запитала хто зараз а, очолює департамент, а, чи Закупіва. чи призначений да. чи призначений а, начальник департаменту закупівлі, і чи призначений перший заступник? Перший заступник він мені сказав, що він а, має подати подання. Ага. Зробити. Далі воно проходить через Верховну Раду. Раду. І, да, ну, я не знаю, Міноборони? я я дуже, да, я дуже здивувалась. Кабін? А чому? Вибач через кабін. Кабмін. Да, кабін. Через кабін. Це, через вибач, раду. вибач, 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 це це, це, це вже я. Да, ні, ні. ну просто ні. Ж час... Кабмін, Кабмін, кабін. Да. Кабін, це, це правильно. Кабмін, це тільки до Кабміну відноситься. А, Він повинен зробити подання. Я задала питання, чи є хтось вже кого він розглянув на цю посаду. Він сказав, що ні, немає. І навіть сказав yeah, no, такой кстати! Ні, так, я там вже це... була. Час повернутися. Ну я повернусь в будь-якому разі до цей дорачий орган. У будь-якому разі. Ви ж подивитися. Та він знає? Він же знає. Слухай, він змирився вже з цим. Розумієш, він вже все, він же прийняв. Як це європ... європейський заступниця? Прекра... Ой, так не можна казати, це сексизм. Р... Розумна блондинка, там, -та, -та це ж так по-європейськи, по-американськи. Дух в часу, там, Слухай, чоловіче відомство, на, на, на жінка. Це, на це, там, це я, а? ні, на, на, це, на це я поки не созріла. А скажуть, би. що ти мені проплатила цей ефір. А, да, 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 щоб да, да, ти, да, да. ти спеціально да. замовила а, цей я, ефір. Я, щоб... ні, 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 я, я, чесно, я не, не я і в 2014-2015 році, якщо ти пам'ятаєш, Степан Тимофійович Полторак, містер, який був mm. на той час, пропонував мені дуже активно. Пропонував мені очолити департамент закупівель при Міністерстві оборони. Шкода, що ти цього не зробив? Ну послухай, шкода, не шкода. у мене немає кримінальних справ. Ха-ха-ха. Шкода, я це зробила чи не шкода? Це не ніколи не пізно. <свистач> Ти ж знаєш. Ні, ні, не факт, що в тебе їх нема. Так, просто, ти, ти, просто ти ще про це не знаєш. Я не очолила їх, не очолила департамент, тому що ну слухай, я дуже хотіла дітей, я, я пішла в декрет, ти знаєш цю історію. Mm -hmm. Зараз я вже в декрет пішла і піти не можу. Все у мене атмаски немає. Атмаски нема. Але в речі, орган я зайду у будь-якому випадку. А що далі? До речі, стосовно заступників стосовно. Людина, яка очолить э, департамент закупівель, э, міністр сказав, що ну от ми з вами сядемо і mm -hmm. проговоримо. Ну хто його знає, як, як воно буде? Не можу далі нічого казати. Не можу казати, э, буде воно так, як обіцяв міністр, чи буде воно якось по-іншому, чи буде знову зрада, Я не знаю, як буде, так я і напишу. Ну, тобто, от як воно станеться. Так, є, про це і прозвітую. Можна питання тобі? Давай. Давай так. Ну тобто, очевидно, що цей огидний акт е, використ... ну, тобто, виходить, що просто одна частина владної команди вирішила відкинути від кормушки іншу. Далі почалися оці ці мутні ігрища, в результаті, які закінчилися через негативну. Тобто, розумієш, але от по факту ми маємо ситуацію, коли міністр Рєзніков дійсно наробив купу речей, які цілком. Ну не знаю, тягнуть, не тягнуть на відставку, але ну скажімо так, дуже сильно підважили його легітимність. Назвемо це так. Окей, ясна справа, що поки що він лишається міністром. Це ми вже зрозуміли. Е, що буде відбуватися далі з точки зору того, що ти ну от як би тобі це пояснити? Я не можу зрозуміти ну, ефективність цього всього. Тобто, ну ти кажеш там громадська рада, там і так далі, але ну ні, не громадська рада, до речі, ти всі ну, тоб... інші речі. Ну тобто, а що зміниться? Тобто різніка тепер буду прислухатися, тобто Міністерство оборони. Слухай, ну це ж повторення. Я навіть написала, що в мене де живе 15-60 родин, один в один. В да. один, в один. А, це все те, що відбувалося тоді, коли ми зайшли волонтерським десантом, а, і да. всі теж казали, що Господи, що ви там зробите, то да перестаньте Я це... про вас писав тоді, я пам'ятаю. Про да, нас да, да, да. всі писали, Бутуса писав до речі. Тів'яну Петреню туди поварив. Тихо. Процесі <свят> Якщо не заважає, так, да, все, все нормально. Так, от ну, це деживи в мене 14-15-16 року, коли ми зайшли, коли було те ж саме, коли були мільйонні дебіторки, коли не закуплялися, коли було, що в саботаж. слуха, був такий генерал Хижа, я тобі розповім, ну, який бігав, <свят> да, який бігав. може не пам'ятаєш? чи пам'ятаєш цю ні, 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 Це не пам'ятаю. Він, він бігав в адміністрацію президента тоді до Порошенка. і Постійно звітувала про те, що ми завалюємо щось, там щось завалюємо. І в мене навіть була така ситуація, коли мене посадили на форму, я знала, скільки людей по лінії зіткнення, і в мене, я дивлюсь, в мене кожного дня вони звітують, а у нас там наради нараду були кожного дня, ну, тому що там треба було зробити так, все. Значить, я дивлюсь, у мене вже по постачальникам, в принципі, ми передягнули літом, передягнули вже всі угу. лінії фронту. А мені приходить служба Тила і каже, у нас не вистачає, у нас не вистачає, у нас не вистачає. І що я зробила? Я там на один день Дійшла до начальника прийомка, там ще було. Я кажу, а принесіть мені, будь ласка, кількості якого ви отримали. Він каже, да, приходжу до служби тила. Також тихенько, принесіть мені, будь ласка, на, на завтра. на це, довідку, Скільки ви отримали? А вони приносять на один день довідку. Я її я кладу перед полтораком, дві довідки, на одну дату. Прийомка на 22 тисячі форму прийняла більше, ніж служба тила у себе це фіксувала. Клас. Ну, 22 Форми люди добрі, це ну, 40 футовий контейнер. Ну, тобто такий. Да. Потеряли. Буває. Буває. Ну, знайшли буквально за хвилин десять. Але в цей час, да, в цей час, поки вони це оце все відбувалися, шукали, шукали хижа таки збігав до до Порошенка і звітував, що е, волонтерський десант зірвав е, поставку форми на передову. В общем, все це ми скоро побачимо, я так розумію, знову. Так, з... да, слухай, так, да, нові сезон. Новий, новий сезон, новий сезон, да. новий сезон цього телесеріалу. Сумасшедші волонтери. Да, да, да. Ви да, якщо Співі все складеться, да. якщо все складеться, ви знову побачите на всіх телеканалах країни. Тому що, так, да, то був старий сезон, його вже всі забули. Це буде новий. Тепер головне питання: хто буде новими Ха! От так та пані Дана, скажу я тобі у всі ці історії. Ладно, дякую да, тобі. Чому, чому ти сказав про Арахамі? Треба пояснити, тому що Рахамі. От не є... треба. А не, не треба, треба все не поїхати. люди не зрозуміють, про що йде мова, і а потім зрозуміють. Е, Погуглять, то такий Арахамія, де він зробив собі кар'єру, на чому він зробив себе, як він попав в команду Зеленського. А потім ви зрозумієте, який мудрий жарт видав Буткевич. Дякую тобі дуже за розмову. Це була пані Дана Ярова, волонтерка, підприємниця. Майбутня членкиня. Прости, господи, оці прости господи, да се да, прости громадської господи. ради при громаді дорачого органу при міністерстві оборони. Ну в общем, побачимо, як воно все буде. Дякую, побачимось, почуємось.